Вітаю, це програма «Актуальне інтерв'ю». Влада націлилася на підвищення рівня працевлаштування українців. Президент України Віктор Янукович підписав закон про зайнятість населення. Як відомо, Верховна Рада України підписала його у другому читанні 5 липня цього року. Більше того, на думку міжнародних експертів, даний закон – одне із найсучасніших рішень у Європі. Вони навіть мають намір оприлюднити український закон, щоб інші країни мали змогу ознайомитися із підходами українського уряду до вирішення проблем безробіття. Щоб розібратися, у чому суть нового закону, ми запросили до розмови директора Галицького районного центру зайнятості Ганну Баранівську. Я вас вітаю. Добрий день. Отож, законопроект містить низку положень про компенсацію роботодавцям єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Про що йде мова і чи кардинальними є зміни щодо попереднього закону? Так, новий закон, який вступить в силу з 1 січня 2013 року, вніс багато нових змін, і це, на мою думку, покращить добробут нашого населення, і в тому числі і для роботодавців. Того, що є дуже великі покращення в відшкодуванні роботодавцям тепер компенсації єдиного соціального внеску, коли роботодавець працевлаштовує молоду особу після закінчення вузу, йому цілий рік відшкодовується весь єдиний внесок, який він буде нараховувати на заробітну плату даній особі. Теж ще відшкодовується єдиний соціальний внесок, коли роботодавець працевлаштовує безробітну особу, яка в пошуках роботи йде до нього на створення нового робочого місця на 2 роки. От перший рік ми повністю відшкодовуємо єдиний соціальний внесок. Це і дуже покращення для роботодавців, і мені так здається, що і краще для випускників, молоді, і також людей, які потрапили, будемо казати, такий передпенсійний період. На даний час він з 1 січня буде рахуватися від 45 років. Це людина, яка не короткоспроможна на ринку праці. Вона підпадає під 5% квоту. Чи усі суб'єкти підприємництва підпадають під це? Тобто, чи є якісь обмеження щодо чисельності так працівників, можливо, річного обороту? Юридичні особи без всі будуть отримувати ці пільги, а фізичні особи, підприємці, тільки тоді, коли вони мають найману робочу силу і є платниками єдиного внеску більше як 3 місяці. Хто виграє від цих положень? Роботодавці чи все ж таки претенденти на працю? Я вважаю, і ті виграють. Того, що ті будуть мати роботу високооплачену і робоче місце, а ті роботодавцям буде відшкодовуватися єдиний внесок, і цілий рік це теж є трошечки якась підтримка з боку держави. Звільнити з роботи роботодавець не має права протягом року, чи це більше якийсь період? Ні, звільнити людину він може в будь-якому випадку, це не є заборонено законом. Тільки якщо роботодавець звільняє людину з цього робочого місця, на яке відшкодовується компенсація, він за згодою сторін, тоді в тому випадку він буде повертати всю компенсацію за цю людину, яку була нарахована. А якщо людина звільняється по власному бажанню, коли вона знайшла собі кращу роботу, ну є різні причини при звільнення, то роботодавець цю компенсацію не повертає. Це є поважна причина. Чи вже є розроблений порядок відшкодування цих коштів? Ні, на сьогоднішній день порядку відшкодування цих коштів немає, але я думаю, що до кінця цього року Кабінет міністрів розробить ці положення, і з 1 січня вони вступлять в дію, і ми будемо працювати згідно нового закону. Щодо цього нового закону, чи є тут якісь певні нововведення щодо процедури працевлаштування? Так, є нововведення. В нас на обліку будуть всі знаходитися агентства працевлаштування. Відомо також, що є певні заборони щодо рекламних оголошень про працевлаштування. Які вони саме? Там не повинно вказуватися вік людини і стать особи.
Також, чи це покращить, чи все ж таки ускладнить пошук, як ви вважаєте? Я думаю, що покращить пошук роботи, того, що в нас в Україні діє гендерна рівність, так що всі мають певний доступ до працевлаштування, незалежно чи жінка, чи мужчина, і від віку. Це зі сторони людини, яка шукає роботу. А як щодо сторони працедавця, адже все ж таки, можливо, є певні вимоги, і обираючи це буде, тобто обирав би, бачив вік стать, а тут треба буде з величезної кількості і вже тоді відсіляти. Ну, я думаю, що роботодавці теж поставляться з розумінням до цього питання, і ми їм трошки їх переконаємо, що це так потрібно, але будемо старатися і підходити до підбору працівника по потребі роботодавця. Які є зміни, що стосуються працевлаштування саме нашої молоді? В новому законі досить гарно сказано про працевлаштування випускників. На обліку центру зайнятості є багато випускників і взагалі молоді до 35 років, 836 осіб. Молоді теж надається перше робоче місце, коли випускник після закінчення навчального закладу звернувся в центр зайнятості у 6-місячний термін, і його код професії попадає під новостворене робоче місце, ми його скеровуємо до роботодавця, і повністю відшкодовується цілий рік його заробітна плата і єдиний соціальний внесок на новостворене робоче місце. Щодо підтримки працевлаштування молоді саме на селі, знаємо, що тут також є цілий ряд змін. Так, в цьому законі є дуже гарні позитивні зміни, які будуть вступати з 1 січня 2013 року. Наприклад, випускник вузу, який закінчив навчальний заклад, іде працювати на село, він буде на протязі 3 років по певних спеціальностях, які попадають під даний код, будуть їм компенсувати 5-разову виплату мінімальної заробітної плати. Колись це було як типу підйомні. І я думаю, що ці зміни в законі будуть стимулювати сільську молодь іменно йти на такі, на такі професії, в навчальні заклади, де є попит на ринку праці на селі. Думаю, це, мабуть, і зніме оцю плинність молоді зі села, і все ж таки поверне молодь, і села зможуть, мабуть, розвиватися наші. Я думаю, що так, що наша молодь повернеться на село. Щодо збільшення допомоги по безробіттю, чи також тут є зміни? Є. Так як змінюється, зростає мінімальна заробітна плата, так само і зростає наша допомога по безробіттю. На певний відсоток по різних категоріях. Але там є свої нюанси, залежить від того, скільки людина була застрахована, скільки має страхового стажу, скільки працювала на роботі, яку заробітну плату отримала. Це все вираховується, але дуже є різкі зміни в позитивному напрямку. Скажіть, будь ласка, і в Галицькому районі, так, яка ситуація сьогодні із безробіттям, і чи маєте якийсь такий певний аналіз, скільки сьогодні людей працює все ж таки у селі? Ну, ситуація на ринку праці в Галицькому районі, мені здається, як і в інших районах нашої області, де райони сільськогосподарські, трошки така, ну як, більш-менш стабільна, але можна сказати, що найбільше є потреба працевлаштування це на селі, відроджувати ферми, створювати, надавати одноразову допомогу для підприємської діяльності. За цей рік скільки загалом було створено якихось нових підприємств і скільки з'явилося нових робочих місць? Нових робочих місць, згідно надання дотацій, на сьогоднішній день в нашому районі є 89. А по загальному за рік просто працевлаштовано на робочі місця 986 осіб. Я думаю, що це показник непоганий для нашого району, але якщо чесно, то цих робочих місць бракує.
нашому районі. Треба щось відбудовувати, будувати, відкривати для молоді і взагалі для людей. Як думаєте, оцей новий закон покращить все ж таки ситуацію? На мою думку, так. Все, все, що не робиться, все для кращого для нашого народу. Пані Ганно, я вам дякую за цю цікаву розмову. Сподіваюся, що для наших глядачів інформація була досить такою змістовною. Це була програма «Актуальне інтерв'ю». На все добре, побачимось. До побачення.